перекинені дороги. А ви що? Наїдь. Герої такі є. Ви ведіть Василясину. Стой, мовчки. Я без зброї. Все. Ти добровільно йдеш тобі? Тобто проти тебе приміняли проти насильницькі дії? Хто сам? Ніхто не прийняв. Хто бив тебе, вас? Хто тебе в живому? Хто тебе в живому ефірі? Що ти дрижиш? Вася, тебе є шанс зараз. Вася, нічого не підписують. Вася, ти можеш звідси прямо йти і піти. Ми тобі нічого не можуть зробити. Усе, що підписано, усе, що підписано під натиском, воно не має юридичної сили. Ви здорові мужчини, що тут робите? Ви що тут робите? Ви є нашими боржниками, ви получаєте гроші від народу. Ви хочете отримати гроші? Ви підписали контракт. Який контракт? Я мобілізований. Хто вам дав право викрадати людей? Хто вас викрадає? Хто викрадав право викрадати людей? Хто? Хто дав право? Хто я викрадав? Хто дав право викрадати людей? Я тебе запитую, що ти тут їздиш перед камерою, мені показуєш? Що ти їм зумиш, а? Бо тому що в нас немає законного воєнного стану. Якщо я служити піду, тільки все, введіть законним шляхом. Пойдеш, Кім, пойдеш, потім будеш розказувати. Покажіть ваші... Покажіть ваші службові посвідчення. Долбойок, давай. Ваші службові... Ваші службові... Тихо. Ваші службові посвідчення. Ваші службові посвідчення. Знаєш, ти мій службові? Службові посвідчення. Показуйте ваші службові посвідчення. Показуйте ваші службові посвідчення. Хто ви є? Ваші службові посвідчення. Службові посвідчення у вас має бути. Показуйте. Ні, він трусить. Яка підстава у вас була його 4 суток тримати? Підстава 4 суток його тримати, яка була? Буду вам давати такі коментарі. Як це ви не будете давати такі? А людину забирати ви маєте право, то ні, ви не маєте. Ви по мобілізації маєте. Ви є юридична організація, ви можете тільки юридична організація. Якщо у вас код ЄРДФУ, ви є юридична організація. Паша, не бойся, закон Божий на нашій стороні і Конституція України ще ніхто не відміняв. І будуть наказані ті, хто її порушує і порушав. Мати має розповідати. Ви будете нести кримінальну відповідальність за ваші злочини проти людства. Ти собі добракай. Закон Конституції і права людини ніхто не відміняв. Вам не дано право. Мамо, забирай дитя. Я за адвокатом була. Мамо, забирай дитя. Буду знімайте, знімайте на відео мене. Я беру. Вася, пошли. Мамо, пошли. Пошли вас. Забирайте його. Забирайте людину.
Ну, будете все стоять, тягаться, забирайте дом, їде, все. Все, дайте, хай машина їде, не затримуйте їх, їдьте, будь ласка. Дайте, хай машина виїде, їдьте. Усе має бути на добровільній основі. Подивися, що він біжить сюди. Сідайте, ви чекаєте. Що ви робите? Ви таке не робіть! Ви таке не робіть! Ви таке не робіть, хлопці, бо ви зробите біду! Ви таке не робіть!